Чернігів – доглянуте і затишне місто. І робить його таким не лише міська влада, а й ми з вами, доносячи сміття до урни та прибираючи за собою після відпочинку чи пікніку. Слідкують за прилеглою територією і власники бізнесів, що розташовані на перших поверхах будівель. Привабливий та відповідний загальній концепції дизайн-коду міста, зовнішній вигляд офісу, закладу громадського харчування чи торгівлі, упорядкованість тротуарів, які прилягають до нього, газони, квітники, зовнішнє освітлення – все це відповідальність підприємців. Взимку додамо сюди ще й прибирання прилеглої території від снігу та льоду. Отже, поцікавимося у містян їх думкою, чи належним чином ФОПи та підприємства доглядають за прилеглою територією, де ведуть свій бізнес. Взагалі, наше місто дуже красиве, гарне, чисте, ну, як показують роки. Так, деякі наші підприємці слідкують дуже уважні, і урни стоять, і чистенько. Деякі менше слідкують за чистотою та порядком. Але хочеться, щоб наші жителі і мешканці міста нашого теж більше придивлялися до чистоти, і більш були охайними, слідкували за цим. Тому що чистота – це і краса нашого міста, і привабливість. Я мешкаю в центральній частині міста, тому питань до нашого центру якби все на 12 балів. І прибирають, і чистять, і килимки кладуть, щоб було не слизько. Тобто якби все в порядку. Як в інших частині нашого міста, якби не знаю, а в нашій центральній частині, тобто все порядок. С учетом того, что я вообще из Южной области Украины, из Херсона, то у вас тут очень даже и комфортно, и прекрасно, и люди очень отзывчивые. Возле супермаркета, где вот идут бутики, все там, все посыпано, убрано. Мы как-то не попадали на дискомфорт. Я говорю, я просто в восторге от этого города. В центре еще куда ни шло, а если где-то куда-то выехать на периферию, типа микрорайоны Шерстянки, Рокоссовского, там где-то куда-нибудь вглубь, то я не скажу, что хорошо упорядкованы. Заедьте на Шерстянку, перейдите, пожалуйста, переход. И вы поплывете, просто тупо поплывете. Не посыпанный ни асфальт, не убрано ничего. И там же рядом и магазинчики, и все, по сути, это их территория. Я живу в центре, у нас, в принципе, хорошо убирают. Не скользко, хорошо убирают территорию. В общем, я мэром очень довольна. Порядок у нас в городе, у нас такого порядка никогда не было. С проблемами я не сталкивалась, а вот в нашем районе вроде бы все хорошо. Вот квартал, аптеки, тут всегда расчищено, всегда дорога хорошая, мусора я не видела. Мне нравится то, что не расчищают дороги, здесь пройти можно нормально. Наверное, смотря где. Может быть, в центре, да. Где-то, если заходишь в какие-то улочки или в не центровые районы, то, возможно, там не так убрано. Но в центре довольно-таки все чисто. Зараз такого немає, щоб було там дуже багато сміття. То у нас навіть суспільство таке, що я вже бачив багато дітей, мами приучують, що вже смітник все викидає. Тобто у нас доволі чисто. Насамперед, як було 5 років назад, нас доволі гарно, чисто, опрятно. Кожного дня я тут бачу, як прибирають, замітають люди, які працюють на цьому. Тут все добре, мені все подобається. Я буваю тільки в центрі, далі я не знаю. Ну, те, що є тут, то мені все подобається, в мене немає ніяких претензій. По місту видно, що хто доглядає, хто не доглядає. Краще, якщо хтось новий щось відкриває, то краще. Хто відкрив там 10 років назад, то вже зрозуміло, воно там треба його підлаштовувати, але не кожен цим займається. Льоду, снігу, мабуть, після того, як муніципальна варта походить, да, скаже, що треба прибирати, то прибирай. Чернігові прийняті та діють правила благоустрою міста, знайти які можна на сайті міської ради. Дотримуватися їх повинні як фізичні, так і юридичні особи, власники та користувачі земельних ділянок, власники та орендарі приміщень. Комунальне підприємство «Муніципальна варта» слідкує за дотриманням та виконанням правил благоустрою. Про особливості та специфіку роботи муніципальної варти дивіться в передачі про бізнес на телеканалі «Дитинець». Thank you.